Добрий вечір, шанувальники програми «Під абажуром». Сьогодні у нас надзвичайно цікава гість, киянка, з якою ми будемо говорити про теж таку, я б сказала, непросту тему. Це авторське та документальне кіно. Так що от хочу вам представити режисерку, поетку, актрису і спортсменку може бути, так? Спортсменку я фактувала колись, так. Да. Будь ласка, Ірино Бонітенко. Добрий вечір, Ірино. Так все-таки, от давайте почнемо все з документального кіно. Може воно просто ближче мені, тому що ми фактично зараз телебачення, я бачу, заміняє з собою, ну, все-таки документалістику таку. Не знаю, чи воно справжнє, чи не справжнє. Але все-таки в чому? Чому у нас така проблема в Україні зняти якісне документальне кіно? Вона ширша. У нас проблема зняти взагалі якісне, будь-яке кіно, не тільки документальне. Звичайно, що така розхожа думка, все впирається в гроші, очевидно. Але якщо дивитися в коріння, то грошей нема, тому що вони на кіно не виділяються фактично. А якщо виділяються, то виділяються дуже специфічно. Ну і від цього можна вже танцювати. Чому нема такого кіна, сякого документального, авторського? Зараз трішки починається начебто якісь пожвавлення. Мені здається, що якесь пожвавлення і відродження, пожвавлення, так? Є і трішки відродження, так. Да. Слава Богу, цей оптимізм, якби він проглядає. Але, ну, просто, напевно, треба всім зосередитися і кожного ранку собі повторювати. Кіно в Україні буде. І щоб наша думка сконцентрувалася, пішла десь в небеса, космос, там, да, собі, так, і щоб вона матеріалізувалася. От, і мені здається, що це єдиний варіант. Але... Ну, або людям, котрі хочуть його творити, просто танком іти вперед. Або стукати в усі двері безкінечно, правда? Ну, так. Да, ну, це такий процес, він якийсь пожиттєвий, получається, розумієте? Пані Ірино, але все-таки от повернемося до документалістики. Чому? Тому що я знаю, що ви приїхали в монотеатр «Кут» і привезли фільм 20-річної давності, саме документальний. Для мене це просто якесь потрясіння, тому що, ну, це прикольно подивитися насправді на, наприклад, Сашу Пономарьова, яким він був тоді, 20 років тому. І, ну, Володю Смотрителя теж, і да, всіх інших гостей, які приїжджали. Тобто, насправді, люди потребують цього. Очевидно. Очевидно. Не взагалі кіна потребують, а не якихось там... Бо воно виховує врешті, воно піднімає рівень культури, воно піднімає рівень країни, якщо воно само на належному рівні і виходить на десь на міжнародні фестивалі. Це дуже важливо. Зрештою, Ленін якийсь би він не був, але мозок там все ж таки діяв в певному напрямку, і він виголосив, що це найважливіше з мистецтва. Звичайно, бо це мільйони. Так, це мільйони. І це, на екран... і це величезна відповідальність. Звичайно, це колосальна відповідальність, тому що це не камерне мистецтво. А ви все-таки зараз щось знімаєте? Як у вас з тим процесом? З тим процесом він у мене теж трішки пригальмувався, хоча у мене початі три документальні фільми, вже і зроблені зйомки частково. І частково навіть змонтовані. Поки воно ще все так підвисло, і я шукаю команду, котра мені допоможе, мене підтримає. І я, звичайно, що я збираюся це закінчити. Це моя польсько-українська тема. 20 років я вже займаюся з різних боків польсько-українською темою. І я думаю, що врешті-решт воно матеріалізується. Ну, я так розумію, що єдиний зараз варіант – це, власне кажучи, йти до спонсорів, їх тормошити, казати дайте гроші, або йти на комерційні канали, які теж, відповідно, що можуть профінансувати, так, якусь документалістику, знаєте, чи авторське кіно. Це все дуже відносно. Це, по-перше, звичайно, що як пощастить. А по-друге, кожний комерційний канал, він буде, якби, триматися свого напрямку, своєї політики, і може просто почати диктувати. А те не зроби це, а то зроби так, а це зроби сяк. Ну, я думаю, і ми з вами про це говорили вже в попередній розмові, що я думаю, що насправді мало реально, щоб комерційний канал дав розквітнути саме авторському кіно. Не дадуть. Не дадуть, правда? Ну, для чого, щоб хтось колотив там те, що він собі хоче? Якісь там поетичні фанаберії, правда? Це у них має бути дуже таке раптом спільне.
збігтися, угу, що те, угу, що хоче створити людина, і щоб воно пішло в руслі цього каналу. Це якесь просвітлення, да, прямо, да, має якесь, відбутися. Да, щоб воно просто, ну, я якось мало в це вірю. Може, збіглося. Ви, людина більш оптимістична, ви, можливо, якось сподіваєтесь на це. Я сподіваюся, тому що все ж таки дійсно думка матеріальна, і якщо дуже хотіти, то врешті-решт воно якимось чином втілюється. Так, чувак. Я, наприклад, можу сказати, що я в своєму житті, я йшла завжди шляхами, за котрі мені не соромно, принаймні. Мені, вони більш результативні, менш. І у мене є результат. Може, він не якийсь там супер якийсь, але через те, що знову ж таки, от мені дуже багато від природи дано, те, за що я беруся, воно в мене виходить. Мені, коли був зараз мій вечір, то мені з одного каналу задали питання. А чого ви не вмієте? От ви там те... Я розгубилася. І я так... І я не знаю. Потім я зрозуміла, що не може людина вміти все. Просто інтуїтивно, в жінок вже дуже розвинута інтуїція. Інтуїтивно я ніколи не бралася в житті за те, що мені не цікаво. Так, і крім того, у вас потужна енергетика і ви творча людина. Все дуже просто, правда? От він цей коктейль і дає вибух. Так, але да, але у мене завжди мені хотілося осягнути неосяжне. І це іноді так тебе випулює. Але через те, що мені вдалося те, се, се, то виходило, що я якби трішки розпорошилася. І у мене і тут хороший, але такого грандіозно-планетарного якби ніде нема, виходить. Але я не переживаю, от я щаслива, що у мене… Ви реалізовані все-таки. Да. Абсолютно, я реалізована, я ангажована, слава Богу. Ну, я, наприклад, була би щаслива, якби мені, так як вам, запропонували роль Анни Ахматової, яку я дуже люблю. І розкажіть мені, що це взагалі знаєте, мало що? Би таке бути? Я вам би радила не бути з цього приводу щасливою. Чого? Бо вцілити настільки трагічну постать, це забере такий шмат життя, можете в цьому не сумніватися, якщо це дійсно втілювати. А що це взагалі за проект, мабуть? Це проект мого такого колеги, дуже якби багаторічного, бо ми своє перше авторське кіно я власне зняла разом з ним, це Віктор так. Політов, угу. Відома особистість, він починав він як оператор, він взагалі в ліпших там в п'ятірку, я вважаю, що ліпших операторів входив завжди. І сценарист, він режисер, він викладач, він така якась людина-оркестр. І це була його ідея. От він мене побачив як Ахматову, чи Ахматову вцілену в такому. І оце він, ну зараз там пошуки грошей, звичайно, і тоді тільки. Але я вам скажу, що це дійсно, це супер. Це проект, котрий в нього називається «Поет і влада». Угу. Тобто це ну, якби, звичайно, яка, актуальний якась... і нині, правда? Да, він тобто буде і взагалі повсякчас. Завжди. Повсякчас він так. буде актуальний. На жаль, він буде актуальний завжди. Бо, по-перше, дуже різні люди приходять в поезію і приходять до влади. І в них якби різняться інтереси. Ну, ні, ну чому ж, початково, Ірочка? Згадайте, що Винниченко, хоч не поет, але письменник і видатний, я вважаю, український все-таки прийшов у владу. Очевидно, прикладів багато, не тільки цей. Але йдеться про те, що тим не менш оце розходження того, що творчій людині потрібний творчий результат, а людині провладній потрібний інший якби результат. Тобто в своєму руслі. Тому воно дуже часто входило в протиріч. Мені подобається, що ми отак от повільненько, але підійшли до поезії. Я знаю, що ви перекладаєте польських поетів. Да. І як це вам взагалі вдається? Це знаєте, справді щось таке непоєднуване. Супер, і режисура, і авторське кіно, і поезія, і акторство. Поєднуване, якщо воно закладене, то це не моя заслуга, але те, що дано мені. Я можу тільки сказати, що я завжди багато вчилася, багато, читала, наривала якісь ті матеріали. Що стосується так, легким движенням руки, ось, це поети дійсно прекрасні. Початку 20 століття Галчинський, Константин Ільдефонс Галчинський. Дуже відомий в Польщі класик вже любовної лірики, принаймні один його вірш, як клаптичок навіть можу прочитати, так. Він входив в матуру польську, тобто в заключну роботу школярів
входив оцей вірш. От вдумайтеся, як вони піднімають своїх митців. Людина буде знати все життя. Так, більше... шматочок твору, так, і хто його написав? Вони знають, це відомий, але вона буде знати досконально принаймні один твір. Непростий, не дитячий. Оце фантастика. Я коли довідалася, я розмовляла з донькою Галчинського, слава Богу, їй 80 років виповнилося, це світла голова Кіра Галчинська. Я розмовляла з нею мейлом. І вона мені написала, що цей вір, бо у мене був запитання було з приводу цього віру. І вона розказала, що це я була вражена, що цей вірш, власне, входить. Галчинський і Твардовський, Ян Твардовський, дуже різні поети. Я поєднала в одній збірці, розуміючи, що може мене потім взагалі заклюють, що я їх одне. Але ця збірка конкретна, вона цьому така маленька, вона мною запланована була принаймні одна третя тиражу невеличко, бо я видавала за свій рахунок, що вона піде до АТО. І тому я, да, звичайно, і тому я розуміла, що там людям потрібне і таке, і таке. Бо Твардовський – це він священник. І це вважається офіційно якби релігійна поезія, але вона настільки людська, вона настільки розриває рамки поезії релігійної, вона настільки якась прозора, чиста. Він пише абсолютно про все, з його віршів навіть зрозуміло, чому він пішов в релігію, а не одружився, наприклад, з віршів. Тобто він популярний супер в Польщі, він помер в 2006 році і його знає молодь. От настільки це фантастичні вірші. Не можна ні з чим порівняти. Філософсько-ліричні якісь фантастичні. Боже мій, це така реклама просто супер польських поетів, правда? Ну так, ну, бо це дійсно цікаво. І я вам скажу, що почалося з того, що Галчинський мене просто своєму, це те, що я почала перекладати. Так, так, от, так, воно ж має бути от, якийсь поштовх. Поштовх. Так от що, у мене, що було у мене саме дуже поштовх? Хворіла мама і була складна ситуація. Це був... друга половина 90-х. Телефільм став, книжка «Трудова лежить», фільмів нема, зарплатні не платять, на канали мене запрошують інші, мама хворіє, я не можу. Якийсь капець. І раптом, я, знаєте, от нема випадковостей, да, в житті. Ні. Немає. Так що ви навіть не випадково тут в студії «Поділля Центр». Абсолютно, абсолютно. І я навмання так беру книжку, багато книжок в домі. І виходить, що це Галчинський російською перекладен, дуже гарно перекладен. Я відкриваю, починаю читати і розумію. «Сервус Мадонна» я відкрила, дуже відомий його вірш. І розумію, я так читаю російською, думаю, боже, та це ж українською ляже. І починаю шукати негайно оригінал. Яка депресія, все, до побачення всіляким депресіям. І воно як, але я переклала десь трішки більше 30 віршів Галчинської і менше Твардовського, бо я пізніше. Я перекладала це 25 років. Бо, по-перше, у мене паралельно завжди були дві роботи ще, по-перше. Тобто я не кожного дня, а по-друге, я є носієм російської мови, не української. Я народилася в Росії, до 14 років я там жила. Це зовсім не схоже, пані Ірина, так що давайте вже не прибідняйтеся. Ні, ну в тому сенсі, що в родині розмовляли російською, в тому сенсі. Тобто вам треба було ще навчитися звичайно думати. Звичайно. Тому я тому, перейшла що різко ніколи би не українською переклав мовою розмовляти скрізь. Іра, у тебе такий прекрасний русський язик, а чому ти вдруг перейшла на український? Скільки я цього наслухалася, вище криші. Я кажу, це моя позиція, все, до побачення. Коротше кажучи, і тому я дуже прискіпливо. В російській мові мені не потрібний редактор, я сама редактор. А в українській зараз фактично я редактор теж, я працювала весь час літературним, музичним, режисером, сценаристом. Але коли українська, ще переклад, я не можу підставити автора. Я мушу так, це скрупульозно, звичайно, кожне слівце. І тому довго. Ну, і тому в мене завжди прекрасні редактори. Це титанічна праця, але взагалі, мені здається, режисерська праця, і так само, як і от в цьому випадку, це взагалі те, що ти постійно тримаєш в руках, правда? Пані Танечко, це те, що ти тримаєш в руках, і те, що тебе тримає в руках. Це Бог. Може, так. Да. Певно, якесь провидіння.
якесь проведіння. Більш за це, як тільки я від цього відходжу з якоїсь причини, від творчості, іноді буває так, я негайно отримую в диню. Пендаля такого, як називається, творчого пендаля, та? І зразу щось робимо. Абсолютно життєвого. Життєвого, так? Абсолютно життєво, дуже міцно життєво. Тобто, виходить... Іноді навіть фінансово. Треба займатися своєю справою. Угу. То Сковорода все-таки, він правильно казав, правда? Сродна праця – це святе. Так. Да. Ну, зі Сковородою це окрема пісня, на мій погляд. Ну, у нас, на жаль, вже закінчується ефірний час, а я би хотіла ще, щоб ви зробили такий сюрприз. По-перше, буде два сюрпризи. По-перше, я вам дарую цю збірочку. Напишу пізніше вже за кадром. Дуже дякую, дуже дякую. Нарешті я ознайомлюсь, бо, якщо чесно, я не знайома з цими поетами. Надзвичайно приємно. Дійсно, воно вас трішки підніме настрій, принаймні, бо дійсно два прекрасні поети. Я дуже старалась їх перекладати. Більш за це, я вам скажу, що в принципі переклад – це така детективна робота. Да, от уявіть собі. Чому? Тому що я мушу цю емоцію зловити, зрозуміти, про що в глибині цього вірша людині йдеться, про що, і донести це до вас, навіть якщо це написано 100 років тому. Так. Розумієте? І коли я не розумію раптом, то у мене була така ситуація в вірші «Ніч», я не розуміла, про що тут фінал, і він у мене не складався. Коли я зрозуміла, що він про акт кохання серед бурі в якомусь парку, що характерно для Галчинського, він оспівувач ночі. І у мене склався цей фінал. Я його розгадала, розумієте? От він детектив. Але ще детектив. Давайте я скажу нашим глядачам, що про пані Ірину, яку називають друзі Бонією, і вона тут навіть у книжці написала «Боня». Я написала, це друзі написали, і в фільмі написали «Боня». Вони зняли фільм документальний, і ми зараз подивимося, поки буде готуватися наступний сюрприз для вас. А шляпка ні? Так, зараз. Ага. І от якраз, все-таки, що це за фільм «Боня»? Що він про вас сказав? Приємно було такий фільм побачити про себе? Звичайно, це такий був шок, я б сказала, тому що... Знаєте, він був для мене найголовніше те, що він зроблений був з любов'ю до мене. Це відчувається. І такий мій, знаєте, от я крейзі, і ці люди крейзі. От він, це крейзі фільм, однозначно. Він навіть не влізає в рамки якогось певного жанру. Його не можна назвати документальним, його не можна назвати таким класичним фільмом-портретом. От він такий фільм-нарис для мене. Шкіц такий, замальовка про мене, от як про таку крейзі. Ну, це класно. Ну, да, ну це дійсно класно. Сюрприз. Сюрприз. Значить, крім моїх перекладів українською, я переклала такий романс, відомий міський романс «Біла акація гроздя душистої» польською мовою. І я зараз заспіваю без ніякої мінусівки, без акомпаніменту, просто собі так заспіваю, да, щоб от почути, як це звучить польською мовою, один маленький куплетик. Але через те, що він для мене такий трішки якби ретро, то коли я його виконую на сцені, а я його виконувала в Лондоні, в Вільнюсі, в Варшаві, в Гданську, нарешті потім от недавно в Києві, ну і зараз клаптичок тут, але маленька метаморфоза. От, рушниця бачите, має вистрілити, якщо вона є. Як щастить подільським глядачам. Це робиться так, прибирається тут все. Яке бо! Да. І оце. Цей капелюшок, і він справжній. Це 50-ті роки, Франція. Це подарувала тітка у Варшаві. Треба якось притулити, щоб воно все ж таки було. Отак. О, я вже теж хочу такий капелюшок. Потім я поміряю після програми. Очевидно. Ви навіть можете на програмі поміряти. Я не заперечу, тут трішки може притримувати. Трошки не тримається. О, отак. Отак, так? Ні, не тримається. О, все тримається. Отак тримається. Я трішки на п'єро була подібна в ньому, але як ще буде, так буде. Я можу? Так. Ноц. Савонсово вікнам грав чарянцо, на сто мільчаво і шніва в тен час. Давай, акація
праці, грона пахном, це до провадзали до шаленства нас. Давай, акаці, грона пахном, це до провадзали до шаленства нас. Супер, супер. Оце класне Дякую. Завершення нашої програми «Під абажуром». Живіть творчо. Під абажуром. Так, так, живіть творчо. Це вам кажу я і каже наша гостя Ірина Бонітенко. Радійте життю, воно прекрасне, незважаючи ні на що. До побачення.